Привіт, хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мило.Опт. Доставка в мене була здійснена кур'єром по місту Києву. Доставка безкоштовна. Тепер подивимося, що тут всередині. Це є накладна з переліком товару, який я замовила. Так, це в нас є пальмове масло. Його тут є 900 грам. Країна-виробник Малайзія. Так, додатково закрито скотчем, щоб не відкривалось, не потекло. І ще одне відерце пальмового масла. Також країна-виробник Малайзія до 20-го року. Так, це в нас кокосове масло. Країна-виробник Малайзія. Його тут 900 грам. До 20-го року дійсний, також закрите скотчем. Ой, тут щось якесь таке жовте, грязне п'ятно. Треба буде відкрити, подивитися, що це. Так, тут у нас касторове масло. І отут один літр, країна-виробник Індія, і дійсне до 20-го року. Також, щоб не пролило, закрито додатково скотчем. І ще одне масло, це миндальне масло, країна-виробник Німеччина, один рік, і дійсне до 20-го року. Також замовлені. Ще було індикаторні полоски. Індикаторні полоски, вони тут. Дуже незрозуміло, чи щось потекло. Ну, не видно, добре кольору буде. Показую добре на камеру. Подивлюся. Надію, всередині вони всі сухі. Так, всередині сухі. Я їх перший раз замовляю в цьому магазині. Не знаю, попробую працювати з такою шкалою. Ну, насправді буде важко. Да. І це є тішю бумага. Замовила декілька кольорів. Так, що у нас є? Такий тілесного кольору. Зелений, білий і червоний. Ось таке замовлення я отримала з магазину Мило.Опт.